Наразі в Україні зберігається досить однорідна погода. Проте так буде недовго. Наприкінці місяця атмосферні фронти принесуть нам опади. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Зсув у бік збільшення опадів через діяльність нової повітряної маси з атмосферними фронтами орієнтовно передбачається в Україні з 30 січня. З наступного понеділка, зазначила вона, сьогодні ж за її даними, повсюди в Україні буде суха погода без опадів. В день передбачається від 2 морозу до 3 тепла. У Києві також буде сухо. Вдень від 0 до мінус 2 градусів, а місцями ожеледиться. Попередила вона, як повідомляв погода Уніан, до кінця поточного тижня в Україні очікується переважно суха погода. Проте в останні дні місяця погода почне змінюватися. Так, 30 січня сніг прийде в більшості західних областей, а також зачепить північні регіони. А в останній день місяця опади поширяться вже на всі західні і північні області, а також деякі центральні, зачеплять Харківщину та навіть Крим. Місцями при підвищенні температури сніг буде мокрим. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.